До Дня фізичної культури та спорту в рамках акції «Олімпійський урок» до навчально-виховного комплексу номер 4 завітали гості з області. Заступник начальника управління освіти облдержадміністрації Ольга Литовська та начальник облуправління фізкультури та спорту Володимир Зорнік, а також секретар міської ради Василь Толочко. Житомирщина багата на олімпійців, в області їх аж 20. Акція «Олімпійський урок» загальноукраїнська, проте проходить не по всіх школах. НВК номер 4 пощастило, так як ця школа має неабиякі здобутки у сфері фізичного виховання. Зокрема, я вибрав місто Бердичів, а в місті Бердичів вибрав виховний комплекс номер 4, загальноосвітній навчальний заклад, в зв'язку з тим, що це спортивна, будемо казати, школа така, яка має свої певні традиції, які заложені були заздалегідь. Цього року дві команди з навчального закладу перемогли в обласних рівнях соціально-фізкультурної акції «Старти надій» та фізкультурно-здоровчому патріотичному фестивалі «Нащадки козацької слави». Тепер хлопці та дівчата готуються до республіканських етапів, які проходитимуть у міжнародному дитячому центрі «Артек» та дитячому оздоровчому центрі «Хортиця». Вихованці саме цієї школи за 4 роки вже тричі їздили до «Артеку» як переможці обласного етапу. Цей урок проходить в такому вигляді пропаганди, значить, і як залученням символіки олімпійської. І я сьогодні привіз у цю школу міста Бердичева, значить, привіз плакати, які нагадують історичне далеке олімпійського руху і сучасне нове незалежної нашої держави України. Тобто це автобіографічні історичні відомості про олімпійський рух. Ну і звичайно, ми привезли ще діткам, вручили щоденники спортивною символікою олімпійською, вручили путівник, альбом, щоб діти бачили і прочитали, ручки, флажки. Ну і, звичайно, від обласного управління освіти і обласного управління освіти і виховання спорту привезли дітям ще й солодощі, і самий головний подразник у спорті і в житті дітей, я вважаю, що самий головний – це подразник інвентар, це м'яч. Ми привезли м'ячі. І дав я обіцянку, що цій школі ще ми подаруємо набір спортивних форм, тому що це базова школа нашої області по підготовці дітей до всеукраїнських дитячих заходів. Без подарунка не залишився і вчитель фізичної культури Юрій Кузик, адже здобутки школярів – це результат його праці. Найспортивнішому директору – спортивний подарунок. Кросівки Володимир Зорник презентував Жанні Ружинській. Гості мають надію, що учні будуть не лише першими в області, а прославлять своє місто на всю Україну у заключних етапах як у «Стартах надій», так і в фестивалі «Нащадки козацької слави».